На студентській набережній в Ужгороді висадили 50 молодих лип. Для саджанців розчистили ділянку поблизу стадіону «Авангард». Нові дерева стануть продовженням відомої липової алеї міста. Це історичний момент, якщо ми пам'ятаємо, це ще було за Чехословаччини, висаджувалось, яка була набережна, а на сьогоднішній день як вона виглядає. Тому всі хочуть бути десь частинкою історії. Ми викупили всі саджанці на сьогоднішній день, але якщо буде, ми з вівторка після Пасхи, після пасхальних свят продовжуємо вичищати у бік Загорської набережну, повністю ті чагарники розчищати, і липа буде висаджуватись далі. Ціна одного деревця – 850 гривень. Загалом витратили близько 65 тисяч. Ініціативу підтримали депутати Ужгородської міської ради. В рамках місячника благоустрою долучилися і наші депутати, проявили ініціативу за особисті кошти закупити липи, для того, щоб ми могли продовжити липову алею набережної міста Ужгород. На сьогоднішній день ще долучились працівники виконкому в рамках місячника благоустрою. Вони прибирають парк Ротарі, підзамковий парк. На 50 деревах зупинятися не планують. Надалі продовжать розчищення ділянки вздовж річки та поступово досаджуватимуть молоді дерева.